Volvo V40 Cross Country. Прем'єра позашляхової версії хетчбека Volvo V40 відбулася на паризькому автосалоні у 2012 році. Побудований Volvo V40 Cross Country на базі хетчбека V40. Головні відмінності крос-кантрі від базового хетчбека у стилістичному оформленні кузовного обвісу. Крім того, збільшений дорожній просвіт, а диски вже в базовій версії 16-дюймові легкосплавні. Моторна гама Volvo V40 Cross Country складається з трьох бензинових і двох дизельних силових агрегатів різної потужності. 1,6-літровий бензиновий видає 180 кінських сил, 240 ньютон-метрів з переднім приводом. А от з повним приводом пропонується дволітровий мотор на 180 кінських сил, 300 ньютон-метрів, або мотор об'ємом 2,5 літра, що має 254 кінські сили, 360 ньютон-метрів. Дизельні двигуни забезпечують потужністю 115, 150 і 177 кінських сил об'ємом 1,6 і 2 літра відповідно. У базовому оснащенні хетчбека 7 подушок безпеки, система стабілізації і система превентивного гальмування на швидкості до 50 км за годину – City Safety. А також перша у світі подушка безпеки пішохода. Серед цікавих опцій – система автоматичного паркування, адаптивний круїз-контроль ACC, система стеження за лінією дорожньої розмітки, електронна панель приладів з можливістю персонального налаштування і система контролю мертвих зон «Бліз». Також в обладнанні повноприводних версій є система допомоги при спуску згори.